Слава Україні! Шановна громада, сьогодні ми зібралися разом, аби у скорботі схилити низько голови та провести в останню земну дорогу справжнього українського героя, нашого земляка Гревцова Олександра Вікторовича. Народився Олександр 29 жовтня 1990 року в місті. Сине жайте, Марко, буде, сине.
останні побажання, остання воля його, я думаю, була найкраща і світла з чистими побажаннями, в першу чергу рідним і близьким, того, кого він любив, для кого бажав добра для своїх рідних і для нас з вами, дорогі брати і сестри. Якби він загинув, і ми всі забули пріоритети наші розвитку, нетерпіння ворогу, всьому тому, що заважає нам розвиватися. Навіть і апостол Яків говорить, що хто не має розуму, хай його просить і молиться, і тому Бог дасть. Якщо ми інколи не розуміємо чогось, нам потрібно молитися і Бога просити розуму і розуміння того, що відбувається. Коли воювався, що ви переживали, не знали, голодні, ранені, де він, мокові, що з ним, а тепер ви чітко розумієте, що він на небі, там буде він нас чекати. Також прощається Олександр за ближніх своїх і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи! Олександру, герою, брату нашому, що загинув за перемогу України над ворогом і за ближніх своїх в боротьбі з окупантом, і створи йому, Боже, віченою пам'ять.